Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про ua контракт що це за контракт, які є плюси та мінуси. Ну що ж, поїхали. Інформацію, яку ви сьогодні почуєте, я зібрав від своїх друзів, які розбираються в цьому контракті, і також зі слів одного із польських юристів про ua контракт Ну що ж, поїхали! І так, друзі, якщо ви шукаєте роботу і часто або ж інколи натрапляєте на такі оголошення, що там дуже висока ставка в нетто, в порівнянні з іншими роботодавцями, які пропонують менше фрази, і вас дуже цікавить, що це за ua контракт коли ви дзвоните і вам кажуть, що ви по ньому будете працювати, або ж дехто відразу в оголошенні пише, що робота по ua контракту UA-контракт контракт це також офіційний трудовий договір, але що це за договір? Це договір, по якому ви будете уже як співвласник цієї компанії, від якої ви будете працювати. Тобто, для того, щоб стати цим співвласником цієї компанії, вам потрібно буде, щоб вас записали в КРС. Для цього існує нотаріус. Для цього вам потрібно нотаріусу ще буде окремо заплатити. Певну суму від 50 злотих і більше. Можливо, ця фірма не буде від вас брати грошей, але якщо ви втічете, ну ніхто ж вас не буде шукати, тому беруть одразу з вас гроші. І після цього, друзі, ви чекаєте певний час для того, щоб ви з'явилися в Каресі і уже далі ви приступаєте до роботи. І, наприклад, ви отримаєте 17 злотих нетто, як вам і запропонують, а можливо і більше. Із цих 17 злотих нетто. За вас не платять податок і страховку та інших складок, які потрібно зробити. Тобто роботодавець звільняється від цього, так як на попередніх роботах за вас працедавець платив всі податки, і ви отримували приблизно, якщо це за мінімально, говоримо по умові злицення, 12 злотих з чимось. То тут ви отримуєте так само на цьому ua контракті 17 злотих нетто, і мінус, ви повинні самостійно купити собі страховку. Або ж оформити, як це правильно говориться, не знаю. І після цього ще заплатити в ужан скарбовий всі податки, що потрібно, від цих 17 злотих. Нетто на практиці, друзі, це виходить те саме, що ви отримували мінімально на умові злицення, коли підписували на 17 злотих брудто цю умову. І що з цього випливає? Що? Перед працевлаштуванням по ЮА контракту вам ніхто не повідомить, що ви мусите платити якісь податки або ж купувати собі страховку. Вам просто скажуть, що тут стільки можна заробляти. Ну, і я розумію, що є певна кількість людей, яка довіриться словам того працівника, який хоче вас заохотити, щоб ви приїхали до тієї компанії і почали там працювати. Ну і після цього людина, можливо, в майбутньому не відразу дістане проблеми з скарбовим. Це у нас податкова саме через ці податки. І не дай Бог, щось станеться, наприклад, на підприємстві, а у вас не буде страховки. Якщо роботодавець, наприклад, вас не попросить або не скаже, або не знаю як зробити цю страховку, то ви будете мати проблеми. І е, за лікаря, якого, якого вам. Потрібно буде, тобто ви будете його потребувати, вам доведеться заплатити чималі гроші, адже лікарі в Польщі не дешеві. Звичайно, я можу помилятися в деяких словах, і я про це вже сказав на початку мого відео. Але цю інформацію я також перевірив, зателефонувавши, наприклад, до одного такого агентства, тобто до людини, яка пропонувала ось таку роботу. Мені важко про це говорити, тому що я не стикався з цим. Але ось ці всі слова, що я сказав, вони підтвердилися. Ну і плюс до того, що мені було потрібно зробити собі санітарну книжку. Це був м'ясокомбінат в Щецині. Номер я не буду подавати, тому що я не хочу рекламувати цю компанію або ж е авторські права порушу. Тому друзі, я сподіваюся, що я зміг. Трошки вам розказати про ЮА-контракт. Деталі я не зможу розказати, тому що польські юристи є дуже дорогі, і година їх консультацій коштує від 160 злотих нетто. У мене таких грошей поки що немає. Але можливо, колись я буду мати свого юриста, якщо мій youtube канал буде дуже-дуже популярним. Тому, друзі, якщо ви будете планувати або ж працювати по ЮА-контракту, знайте, що вам потрібно заплатити ці податки. Інакше в Україні. Мені невідомо інформація, чи їх можна заплатити. Я знаю, що якщо ви заробили гроші в Польщі, ви зобов'язані їх заплатити в Польщі, неважливо, яким способом. Тому будьте обережні, і якщо ви втрапили в таку ситуацію, опишіть, будь ласка, свою історію. Ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви поділитеся хоч якоюсь краплинкою інформації щодо цього контракту. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.